Вітаю, Олександр Федорович, із Днем міста. Вітаю вас. Від попереднього Дня міста Миколаїв прожив непростий рік, ми всі прожили непростий рік. Чим для вас був цей рік? Чим він запам'ятався? Ну, можу сказати, що він був трошки легший, ніж попередній, в першу чергу, тому що нас менше бомбардували. Але все ж таки цей рік запам'ятався вибухами, руйнуваннями і тим, що нам прийшлось відновлювати, але, власне, тим, що багато людей врятували в тих місцях прильотів. Ну, а все інше, як зазвичай, все, що ми робили до війни, робили і під час війни. Більш того, миколаївці почали вимагати ще кращого сервісу, більше дитячих майданчиків, більше асфальту. І розділилися на дві частини, які кажуть, все на фронт, а інші все давайте скоріше сюди. Ну, це значить, що миколаївці повертаються, вони починають намагатися, у всякому випадку, жити мирним життям. Але ми пам'ятаємо, як ми відзначали День міста минулого року. Половина людей в евакуації, місто напівпорожнє, щодень щільні обстріли, темнота вночі на вулицях, проблеми з водою. Що тоді допомагало знаходити якийсь оптимізм і життєву силу особисто вам? Те, що і допомагає зараз. Кожного разу, коли я починаю себе жаліти або думати, що я трошки заморився, або що та якось я заморився ментально там, чи щось таке, я одразу дивлюсь новини з фронту на хлопців, які знаходяться, на хлопців і дівчат, які знаходяться в окопах, які штурмують ворожі позиції, стоять по коліна в воді, в холоді, в снігу, і я розумію, що в мене все дуже добре, і завдяки їм я можу собі ще думати, що я заморився. Тому єдина мотивація для мене – це те, що я знаходжусь в кращих умовах, ніж ті, хто зараз на фронті. Ну, ми бачимо, що ви досить активно зараз спілкуєтеся з західними партнерами. Мені особисто здається, що кількість цього спілкування виросла, здається, на порядки або в рази в порівнянні з тим, що було до Великої війни. Як сьогодні змінюється ставлення до України взагалі, до Миколаєва, зокрема? Ну, власне, ви праві. Я, мабуть, під час війни почав їздити і зустрічатися з різними партнерами, з різними потенційними партнерами, частіше навіть, ніж це було до війни. Окрім того, я беру участь у якості делегата від України у різних урядових делегаціях, тому що в університеті навчався і вивчав англійську мову. Власне, про що говоримо? Говоримо про те, як будемо відновлювати Миколаїв. Говоримо про те, як будемо відновлювати Україну, які проекти вже можемо готувати зараз, як буде розвиватися місто Миколаїв після війни, які нові сенси ми можемо додати. Окрім того, це питання стосується і простих практичних речей, таких як автомобільний транспорт для комунальних підприємств, автобуси, техніка, спецтехніка. Тобто всі ці питання, якщо раніше ми трошки соромилися просити, то зараз ми вже просимо у всіх усюдах. Більш того, ми заключаємо побратимство і робимо це партнерство довгостроковим. З Німеччиною, з Італією, з Францією, навіть з Японією сьогодні опрацьовуємо питання. Тому ці зв'язки, я сподіваюся, дадуть нам можливість після закінчення війни терміново перейти до відновлення Миколаєва. Миколаївці дійсно повертаються до міста, і, очевидно, і міській владі, да, за великим рахунком, і всім нам. Потрібно вже думати про те, що потрібно робити сьогодні, щоб ті, хто ще вагається, не повернувся, але може повернутися після нашої перемоги, щоб вони точно повернулися і працювали і на наше місто, і на Україну взагалі. Звичайно, що багато чого залежить від успіхів Збройних сил України на фронті. І в першу чергу для всіх миколаївців питання номер один – це вода. Допоки ми не відженемо росіян від з лівого берега подалі і не зможемо дійти до нашої насосної станції, яка, власне, давала нам воду, ми не зможемо її пустити нормальної якості. Друге питання – це, звичайно, безпекова ситуація, це
школи і дитячі садки. Багато хто вже повернувся і назад поїхав, тому що онлайн-освіта для них не є прийнятною, і сьогодні вони покинули знову Миколаїв. Ну, а власне, що стосується всього іншого, так, нам потрібно відновлювати, нам потрібно ремонтувати місто після всіх цих обстрілів, прибирати його. Велика проблема – це якраз наявність людей. Сьогодні для того, щоб прибрати місто, нам потрібно 860 прибиральників, а фактично є в нас 180. Тобто люди, які будуть працювати в місті, нам потрібні. Ну і, власне, якщо що сказати, що потрібно? Потрібно любити рідне місто. І, власне, ця любов повинна виявлятися не лише на словах, але і в повсякденних діях, в тому, щоб не кидати сміття де-інде, прибирати біля свого будинку, тримати в чистоті його. Ну і, власне, просто любити. І я думаю, що це дуже важливо сказати саме у День міста. Яким міський голова бачить Миколаїв після перемоги? Я бачу його динамічно розвиваючимся. В першу чергу, сьогодні під час останньої зустрічі з президентом я казав, що Миколаєву після війни потрібна буде спеціальна економічна зона, тому що ризики, які є тут, і ризики, які, наприклад, є на Західній Україні, у Львові, у Івано-Франківську, Хмельницькому, вони не, ну, просто їх неможливо порівняти. Тому спеціальні економічні інструменти дозволять нам сюди залучити додаткові інвестиції, а також допомогти тому бізнесу, який постраждав під час війни. Бо нам потрібно не лише казати про якийсь майбутній бізнес, а про ті бізнеси, які тут працювали, які створювали ПДФО, які створювали робочі місця. Тому я бачу його динамічно розвиваючимся, відновлюючим себе. І, власне, таким, що зміниться і не буде таким, як був до війни. Ну, звичайно, поздоровлення. Маємо поздоровити миколаївцям з Днем міста. Другий рік поспіль ми відзначаємо День міста в укритті у вигляді телемарафону. Але я сподіваюся, що ті маленькі заходи, які відбувалися на території міста, хоч якось вас розрадили. Я хотів би подякувати комунальникам міста Миколаєва, які працювали цілий рік, попередній і весь час війни, наближуючи нашу перемогу. Ну і, звичайно, я хотів би подякувати ЗСУ, які щодня звільняють територію нашої держави. Дякую вам за вашу роботу і сподіваюся, що наступний День міста ми будемо святкувати в вільній, незалежній і мирній Україні. Слава Україні! Героям слава!